Hey, ребят! Це, чесно кажучи, я другий раз записую це відео, бо перший раз, коли я записував це саме відео, багато чого просто похилилось, кадри, точніше, відео просто не відкриваються, деякі відкриваються, тобто, і прийшлось, а можна сказати, половину перезаписати, то Hey, ребят, Media Squad. Xbox Showcase, ну що, погнали. Анонсували Payday 3, і, чесно кажучи, це дуже чудово, і, чесно кажучи, захотілось прям грати. Коштує вона там десь 1100, але в Game Pass вона буде безплатна. Показали нову гру в вселенной Star Wars від Ubisoft. Я побачив просто геймплейний трейлер. Прям вау, чому вони це в секреті хранили? Я не знаю. Гра вийде, до речі, в наступному році. Також показали дуже цікаву гру з неймовірною графікою. Неймовірну графіку відносно, але вона мені зайшла. Half-Life симулятор, і також вона колаборує з фільмом Дюна, бо там буде такий гвинтокрил цікавий, але лайт-симулятор новенький, такий красивенький, такий вау який. Це дуже чудово, що його показали, і неодмінно чекаємо. Чесно кажучи, я буду дуже радий в нього зіграти на геймпаді, бо він буде також в геймпасі. Показали чимало обновлень для вийшовших ігор вже, наприклад, Sea of Thieves, і, до речі, розробнику допомагала нова студія Lucasfilm Game. Це чудово, прям вах, яка новина, бо, до речі, вона і Ubisoft теж допомагала для ігри Star Wars. Держу в курсі. Показали чимало аніме, ну окей, вбивця там дівчина, окей, нам це не цікаво взагалі, а також гравцям Fallout 76, той взагалі грає в Fallout. Коротше, для вас там обновлення буде, то радійте. Там нове місце, нове там, коротше, що буде обновлення прям і безплатно, до речі, тобто це просто патч. То радійте. Також показали і обновлення будуще в Overwatch 2. Хтось взагалі грає в Overwatch 2? Таке ж питання. Cities Skyline 2 вийшов, показали нереально красива графіка, просто вах яка. Тим паче, знаєте чому? Тому що показали геймплейний трейлер і, в принципі, показано, що було записано з самої гри. Дуже чудово, чесно кажучи, я не фанат Skyline. І можу сказати лише одне. Я рад за те, що вона вийшла, бо фанати обрадіються. Знаєте, чому Xbox Showcase буде топовою трансляцією взагалі, яка є? Ми пропустимо те, що скоро ще буде трансляція Xbox Showcase доповнення, тобто те, що не війшло в цю трансляцію, ми пропустимо. Ми поговоримо, чому просто трансляція буде вау. Тобто вона чому вау? Все просто. Через одну трейлер було показано, що це світова гра. Просто вау, все чекають. А також після кожної гри показано, що вона буде додавлена чи згодом, чи просто з дня релізу в Game Pass. Реально, Game Pass це прям вау. І восени я просто буду його купляти і грати. Але, мабуть, не на ньому. А можливо, я зміню ось цю велику коробку на деяку малу чорну коробку. Ну, це далі, окей? Так що за гра? Що за тизер? Що за гра взагалі? Ну, якщо так кажучи, коротко, то ви граєте за персонажа, ви там
всякі пригоди, щось там відбувається, та станція щось там добуває, там нафту, газ, хто його знає. А може це просто база якась, то, ось такий тизер, ось так я все зрозумів, та й в принципі розроби так і нам показали. Вийде в наступному році, на початку наступного року буду чекати і реально зіграю. До речі, я подумав, що напевно я її даже буду транслювати. Skyrim Online! Не зовсім Skyrim Online, майже Skyrim Online, Elder Scroll Online. Коротше, Microsoft реально вирішили зробити свій Skyrim. Вони купили Bethesda і такі, хочемо свій Skyrim тільки онлайн, і вирішили зробити. Також вийде скоро. Forza Motorsport. Forza Motorsport, можу сказати, це типична Forza, в принципі, класні гонки. В них можна реально класно ганяти на геймпаді. Motorsport не грав ні разу. Зараз зіграю, коли вона вийде, в принципі, щоб подивитися. Але я так розумію, це просто гонки на трасі. Скалолазна гра, де ви граєте за хлопчика, і, в принципі, з такою няшною графікою, і ви там все ходите, скалолазите і знаходите красиві пейзажі. Також анонсували, показали і буду грати. Показали Fable. Показали Fable, і моя, в принципі, новина щодо Fable – це... А, чё? Фейбл? Джонни, зови деда! Тут Фейбл анонсировали! Ну, пап, я люблю паука! До речі, маленьке уточнення, яке я забув. Fable, Starfield, до речі, його анонсували, і там взагалі був Starfield Direct, багато чого показали геймплей, і, в принципі, він гарний, там показали, що там всякі планети не просто ж там генерація, там все вручну. Коротше, фанати, які слідкували за грою, довольні. Ні, реально довольні, я в них питав. І, чесно, є така маленька загвоздка, що в Starfield, Fable і ще, мабуть, деякі ігри, які тут є, чималі мінімальні характеристики для цих ігор. Ось подивіться, які. І, реально, характеристики для ПК внушительні. Чесно кажучи, через те, напевно, і анонсували нову консоль Xbox Series S уже на 1 ТБ пам'яті SSD. Вона, до речі, буде коштувати $349, тобто на $50 дорожче. І консоль мені реально зацікавила, бо, чесно кажучи, маючи 2К монітор, маючи консоль, яка вміє робити і, в принципі, грати, функціонувати з 2К моніками, дуже кльово мати. Тим паче за $300 консоль, яка 2К розрішення може щось робити, наприклад, ті ж відео відтворювати. Це вже добре. А PlayStation 5, до речі, так не вміє. То задумайтесь. Нарешті, тут реально багато інформації. Бо, по-перше, українська локалізація. По-друге, взагалі багато чого. Ну, привіт. Так, мене не позвали у CD Projekt. Я хотів би, але увы. Що тут? Оновлення. Бо, по-перше, DLC кажуть, що вона буде вау, і за обсягом матеріалу вона буде не прям як DLC оновлення, а прям велике оновлення. Ну, окей, подивимось. Коштуватиме воно лише там 400 з чимось гривень. Це без книжок. І це, до речі, прикольно. До речі, деякі казали, що буде воно коштувати 30 євро. Це так, але в Україні регіональні ціни всі діла. І всі люди, які не мають кіберпанку і хочуть зіграти в нього, то, по-перше, ви обрадуєтесь, бо і куча обновлень буде як для самого кіберпанку, тобто дуже багато чого зробили. Через це, до речі, і мінімальні характеристики для ПК вашого і змінилися. Бо вони обновили характеристики і взагалі тепер потрібен мінімум SSD. Це, до речі, Starfield і Cyberpunk перші ігри і не єдині. Реально, не єдині ігри, які будуть мати мінімально требування SSD. Показали реально багато чого щодо оновлення. І одна з головних речей
це те, що, по-перше, буде українська локалізація текстова. Так, озвучки поки нема. Появиться вона чи ні, невідомо, але можу сказати одне. Ось, переклад в грі єйший. На цій локалізації не лише українці просто хотіли її, і хотіли самі розробники, хотіли другі люди, тобто не тільки ми до цього причесні. Можливо, спочатку скажу дещо більше з особистого. Мої дідусь і бабуся жили в Україні. Взагалі вони були біженцями, які втекли з України під час Другої світової. Тож мої батьки, й ті покоління, що були до них, вони українці. Я думаю, що тут у Польщі на нас дуже сильно впливають ці події. І що ми робимо зараз у межах компанії, ми намагаємося віддати належне визнання, показати усім культурну цінність України та українського народу в глобальній культурі. Але є але. Велике але. Не дивлячись на те, що не лише українці хотіли цю локалізацію, ще нам робити ті речі, щоб локалізація в тому ж Кіберпанкі, в Alan Wake, вона залишилася, її не приберуть, ні. Це не треба боятися, ні. А щоб вона розвивалась далі в іграх. Ігри і далі додають українські локалізації. Локалізують субтитри, текст, інтерфейс. Прекрасно. Реально заморочуються, це чудово. І ми хочемо допомогти в цьому і додати українську мову до списку підтримуваних нами мов. Тож нам важливо, щоб українська була доступна як у базовій грі, так і в доповненні. І це неймовірно багато роботи, і це великі зусилля від команди зробити це, особливо в такі складні часи. Якщо українці не будуть грати українською локалізації не буде взагалі. То, коли ви граєте, не дивлячись на те, що ви, може, знаходитесь десь в других місцях, грайте українською. Вибирайте той же Кіберпанк, коли вийде DLC, перепройдіть його і грайте, виберіть українську локалізацію, виберіть українські тексти. Просто це буде реально чудово. Розробники побачать, що ми граємо українською, що те, що вони роблять, це не просто. Во всіх іграх, во всіх програмах, всі програми, другі програми, в принципі, той же Audacity, Steam, я, в принципі, включаю українську, якщо вона там є. І ви так робіть. Поширюйте українську не тим, що ви робите контент, не тим, що ви розмовляєте. Хоча розмовляєте з нею. Вона співуча, мелодійна і дуже прикольна. Поширюйте тим, що ви просто її використовуєте в програмах, в іграх. Якщо вона стоїть в грі, її можна поставити. Багато ігор зараз додають українську, додають реально якісну українську локалізацію. Просто використовуйте. Навіть той же Windows, от реально стоїть Windows у вас, просто поставте регіон Україна, бо в деяких, до речі, не стоїть регіон Україна, і поставте українські текста. Тим більше людей це зробить, тим краще буде і більше розвивання. У нас дуже багато мільйонів. Українську мову не лише в Україні розуміють. Українську мову вивчають багато і в інших країнах. В тій же Японії вже декілька мільйонів вивчають українську мову. І, до речі, непогано вже знають. І я дуже сподіваюся, що українські гравці гратимуть з перекладом. Живуть вони в Україні чи за її межами, до прикладу, у Польщі. Де б вони не були, хочу, щоб вони могли грати своєю мовою та пишатися своєю культурою. І якщо все буде добре, якщо все буде класно, якщо українці будуть грати з українською, а не з російською, я сподіваюся, що це не останній проект, а тільки перший проект з українською локалізацією не тільки від CD Projekt Red, а й від інших студій. Тобто, сподіваюсь, це тільки початок. Я скажу, що я пропагандую щось, або зараз почнеться мем, знаєте, Соединені Штати України. Але посил максимально простий. Є українська мова в софті, в програмах, в іграх, використовуйте її. Чим більше буде людей використовувати це, тим краще буде, реально. Але знову люди можуть не зрозуміти.